На рыбалке. Лида, у тебя она там сколкнулась. Нет, там надо вдвоем. А я уже. Еще скользко. Это уже скользко. Да. Все. Так, все, по идее, это встречать потом. Вон наш. Нельзя девочкам с флагами ходить. Почему? Сказали, меня забрали флаг. У вас хоть нет пока? Это место всегда в кармане. Сегодня мы визначаем и згадуем героев Украины, які 101 рік тому вийшли проти більшовицької орди за Україну. Вони затримали супротивника. Їх було близько 5000. Проти них було понад 6000 більшовиків, головорізів, які повернулися з залитого крові Північного фронту. Ці герої, крутянці, зупинили цю орду так само, як добровольці у 2014 році зупинили наступ російського агресора. Ці хлопці і добровольці 2014 року – це одна кров, це один дух. На цій Львівській площі ми встановили хрест. Єдиний пам'ятний знак в Києві на честь крутянців. На честь! Загиблих героїв України, що поклали свої голови під кротами. Хвилина мовчання. Починаємо наш марш, який очолять ветерани російсько-української війни. До походу! Героям слава! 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 Слава!